Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Ну и обязательно здоровья вам, вашим родным и близким, и здоровья вашим растениям. И у нас как раз здоровье будет посвящено это видео. Здоровью растений. Как добиться, чтобы не было вредителей, болезней на растениях в мае 2024 года, мы сейчас рассмотрим такой агрогороскоп. Агрогороскоп – обработок, опрыскивание растений против вредителей и болезней. Время киевское. Ну, здесь практически по времени у нас совпадают сутки, поэтому мы особо не будем на это обращать внимание. Итак, поехали. 1 и 2 мая. Луна, убывающая в знаке Водолей. А это значит, что можно в саду, на цветнике, в огороде использовать любые препараты. Только открытый это грунт. Но в теплице, пожалуйста, используйте настои трав, аптечные препараты или же биопрепараты. Все, что есть у вас и чем вы пользуетесь, можете использовать. Здесь очень хорошо будут работать и аптечные препараты, нашатырный спирт, раствор нашатырный спирт, перекись водорода. Вот эти растворы очень хорошо работают, мы их используем именно в мае месяце. Затем начинается жара, и мы больше эти препараты не используем. Ну и настои трав в основном сейчас очень много чистотела его используют тоже. Чеснок еще используют, у кого остался. Это все можно делать. Есть у нас даже видео на эту тему. Но с тех пор, как появились у нас биопрепараты, мы полностью перешли на биопрепараты. Триходермин, фитодоктор, гаупсин форте. Вот этот букет буквально уничтожает все заболевания, все споры грибковых заболеваний на определенный период. Это весна, где-то 10-14 дней. То же самое 10 дней и с вредителями борется Скарада-М. Это тоже биоинсектициды. Ну вот это у нас, что касается первого и второго, рассказываю сразу же, так как вы просите, что мы делаем и что можете вы сделать. Делайте настои трав, если нет доступа до биопрепаратов. Следующий период 4 дня, очень сложный период для растений. Здесь нельзя использовать химические фунгициды, древесную золу и соду. Очень-очень они воздействуют угнетающе на растения. Это у нас 3-4 в знаке воды рыбы, 5-6 знак стихии огня. Тоже очень тяжело переносят растения. Угнетается их развитие, клеточки плохо работают. А если вы еще чуть-чуть больше возьмете или той же соды, или химического фунгицида, сейчас такие препараты, что ты не знаешь, что ты используешь. Иногда ставят 2 дозы, и листья сгорают. Да и само растение тоже сгорает, а потом думают, ну как же его восстановить. Очень сложно. Поэтому в этот период лучше отказаться 3, 4, 5, 6 от любых химических фунгицидов, от растворов с древесной золой и от соды. Что можно в эти дни? Биопрепараты и настои трав. Они хорошо воздействуют на растения. Следующий период у нас 7 и 8, это период, когда Луна находится в знаке Телец. Здесь можно работать в саду, на цветнике, в огороде, любыми препаратами в открытом грунте при температуре воздуха ниже плюс 30. В мае месяце обычно такая температура ниже плюс 30, и обработки проводим вечером, чем позже, тем лучше. И очень хорошо 7 и 8 проработать с почвенными вредителями. На них очень хорошо воздействуют различные препараты. Здесь тоже любые, какие у вас есть, доступ к которым есть, пожалуйста, используйте. То ли это био, то ли это химический. Сейчас очень много различных уже приманок таких продается. Все это очень хорошо сработает именно 7-8 мая. 9-10 мая, близнецы, в саду, на огороде, на цветнике любые препараты. То есть открытый грунт, у нас любые препараты, но не в теплице. В теплице используем биопрепараты, настои трав и аптечные препараты. Мы уже назвали эти препараты, и вы знаете, что можно использовать.
Далее у нас будет 5 дней очень сложных, в которые нужно очень внимательно относиться к обработкам против вредителей, то есть опрыскивание против различных заболеваний и вредителей. Это 11, 12, 13, 14, 15. Первая часть – это у нас знак стихии воды, и второй период 14-15 – это период знака стихии воздуха. Поэтому не используйте химические препараты, то есть химические фунгициды, не используйте растворы древесной золы и соды. Здесь только биопрепараты и настои трав. Только вот таким образом мы можем спасать наши растения. Если нужно какими-то другими, заранее можно 9-10 или позже. Вот смотрите дальше 16, 17 и 18. Это дева. Ну а при Луне в Деве можно работать в открытом грунте любыми препаратами по растениям. В теплице снова же возвращаемся настои трав, биопрепараты и аптечные препараты. 19-20 Луна в знаке Весы, а это знак стихии воздуха, в открытом грунте можно использовать любые препараты. Но в теплице биопрепараты, настои трав и аптечные препараты. И снова следующий период 4 дня и утро 25, то есть 21, 22, 23 до 4 и утро 25, пожалуйста, не используйте химические фунгициды, будут угнетать наше растение и сбивать программу. Поэтому здесь у нас и не только химические фунгициды не используем, но и настой древесной золы, и содовые растворы. Зато прекрасно будут работать и на улице, и в теплице, в укрытиях биопрепараты и настои различных трав. 25-го вечером уже можно будет использовать любые препараты и против, кстати, почвенных вредителей тоже хорошо поработать, потому что это будет Луна в знаке Козерог уже вечером 25-го, 26-го и 27-го. Здесь мы используем для открытого грунта и для теплицы можно любые препараты в саду, на огороде, на цветнике и почвенные вредители. И теплица. Но если температура выше плюс 30, тогда лучше настои трав. И в этот период лучше всего использовать биопрепараты. Биопрепараты. И еще буквально через минуту я вам еще один дам совет по поводу того, как обрабатывать, для того, чтобы более дольше обработка служила. Итак, давайте рассмотрим еще 28-29. Здесь у нас в саду, на цветнике, на огороде любые препараты при температуре ниже плюс 30. В теплице снова же биопрепараты, настои трав, аптечные препараты. И заканчивается у нас, завершается месяц май сложными двумя днями 30-31, когда Луна будет находиться в знаке Рыбы. А значит, в этом знаке, напоминаю, знак стихии воды, нельзя пользоваться химическими фунгицидами, древесной золой и содой, только биопрепараты и настои трав. Ну и теперь еще один важный совет. Когда вы используете вот эти все препараты, пожалуйста, забудьте вот этот продукт, который называется хозяйственное мыло. Новые современные препараты не сочетаются с хозяйственным мылом. Это когда-то там что-то было, когда использовали хозяйственное мыло. Но оно тогда было другого качества. Сейчас совсем другое качество. Это не то мыло хозяйственное, которое когда-то было. Оно странно себя ведет. Мы это заметили несколько лет назад, а сейчас вообще очень-очень странный продукт. И для обработок растений очень опасно, особенно когда сильно жарко. Поэтому сейчас в достаточном количестве есть прилипатели. Прилипатели, они очень хорошо работают. Что они дают? Они дают нам возможность увеличить срок работы наших препаратов, даже химических. Есть у нас и прилипатели химические, когда идете покупать, говорите, вам для биопрепаратов нужно, или же для настоев трав, или же химических фунгицидов, или других препаратов. Есть сейчас выбор. Покупайте, прежде чем купить, читайте инструкцию, и вы узнаете, что из чего состоит, каким образом этот прилипатель был сделан и для чего, для каких целей. Поэтому, пожалуйста, очень хорошо работает. Вот мы с прилипателем начали работать уже
ну, наверное, больше 10 лет. И мы делали такие различные эксперименты. Если химические, биопрепараты, различные, пробовали обработку, так вот, с биоприлипателем увеличивается где-то на 5 дней работа этого препарата на растении. Вот эта пленочка, в которой живут вот эти все живые существа, тоже настой трав сохраняется. И химическая формула, она тоже там сохраняется какой-то период. И с помощью этого прилипателя болезни, вредители более долгий период исчезают и их убирают из растений вот эти препараты. Ну, вот это то, что я хотела вам посоветовать. Вы просили, мы рассказали. И теперь у вас есть вот полный график на май месяц. Вы сможете воспользоваться им и правильно обработать ваши растения, чтобы они себя чувствовали нормально, здорово. Потому и мы желаем вам здоровья. И чтобы были здоровы ваши растения. А значит, будет здорова наша земля, здорова будет вода наша. И, естественно, наша планета. Ну что ж, видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Еще раз вам всего самого доброго, будьте все здоровы. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаємо вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра, та здоров'ячка вам, вашій рідні та вашим рослинам. Бо це дуже важливо, і ми сьогодні якраз розглянемо це питання, що треба зробити кожному з нас, щоб були здорові рослини, самі ми здорові були, рослини, земля, ґрунт, планета наша і вода. Це дуже-дуже важливо. Тому ми будемо розглядати сьогодні тему агрогороскоп, обробок, оприскування рослин від шкідників та хвороб на травень 2024 року. Давайте будемо порозпочинати. Зразу хочу вам, ви бачите зараз повний графік. Все, що в червоних таких рамочках під червоним кольором, це дуже важливі дні, коли треба бути дуже уважними стосовно оприскування рослин проти хвороб та шкідників. І ми зараз з вами це розберемо і зрозуміємо. Що ж, давайте розглянемо. 1 та 2 травня – це у нас знак стихії повітря. В цей час у відкритому ґрунті, в садочку, на квітнику, на городі можна використовувати будь-які препарати. І хімічні фунгіциди, інсектициди, біопрепарати, настоянки трав, аптечні препарати. До речі, ми активно в травні використовуємо майже на багатьох таких рослинах основних, та ж картопля, ми обробляємо саме аптечними препаратами. Якщо вже тепло, добрі градуси, тобто плюс 18 і вище, то ми вже використовуємо біопрепарати. Отож, можете використовувати в відкритому ґрунті будь-які препарати, які у вас є, але в теплиці готуємо настоянки трав і аптечні препарати використовуємо. Плюс біопрепарати. Особливо біопрепарати теж вони, в теплиці вони працюють, тому що там температура вище. Далі у нас 4 дні в двох таких червоних рамках. Це знак стихії води риби 2 дні та 2 дні місяць в знаці стихії вогню в овні. Не можна в цей час хімічні фунгіциди використовувати, деревну золу та соду. Тобто настої із деревної золи, витяжку роблять, содові настої, содові розчини. Будь ласка, це дуже складний період, коли знаходиться місяць в знаці води, в рослині дуже багато води. Вона дуже ніжна. І якщо дати хімічний фунгіцид, а зараз вони такі цікаві інколи попадаються, і ще й коли продають, продавці говорять, ви покладіть, будь ласка, написано на 10 літрів, а ви на 7 літрів чи на 8. Інколи це якісна продукція і згорять ваші листочки, листочки рослин. Тим більше у знаці овен 5-6 така ж сама ситуація, дуже складний період, будьте уважні. Тому хімічні фунгіциди, деревна зола теж вона дуже шкідливо в цей час, вона створює таку напругу на листочку в клітині, сода теж.
Тому ці розчини не підходять для обробки рослин. А ми використовуємо біопрепарати та настоянки трав. Дуже гарний час в цих знаках. Настоянки трав. Що можна з настоянки трав? Використовуйте, будь ласка, чистотіл. Дуже цікава рослина, і вона не тільки для здоров'я людини добра, але й можна використовувати для різних рослин, для оприскування, особливо проти шкідників. Але для того, щоб ці препарати працювали дуже добре, тому що ми проводили такі досліди, коли працювати настоянками трав і біопрепарати, і аптечні, ми не використовували прилипач, і ці препарати, настоянки, все це працювало буквально 3-4-5 днів, більше всього 5 днів, і все. А потім знов треба обробляти. Коли ж ви будете використовувати прилипачі, а їх зараз дуже багато, читаєте інструкцію, з чого вони створені, які там формули. Для біопрепаратів є біо, такі прилипачі, а для інших препаратів є інші. Вибір зараз багатий, називати навіть не буду, тому що ми користуємося тесталипом вже багато років, з 14-го року, так що вже 10 років. Говорити, що саме цей прилипач, інших немає, їх є і дуже багато в магазинах. Вибирайте, дивіться, щоб свіжий був, і використовуйте. Ви будете економити препарати, особливо біопрепарати, тому що ця от плівочка, яку допомагає зробити біоприлипач, дає можливість якомога довший період цим біопомічникам знаходитися на рослинці. Так що, будь ласка, використовуйте. Далі у нас такий період 7-8 місяць у знаці Телець. В садку, на квітнику, в теплиці, на городі будь-які препарати, але температура повинна бути нижче плюс 30 градусів. Якщо вище, то вже треба бути уважними, треба вже відходити від хімічних фунгіцидів. І, до речі, в тільці 7-8 дуже гарно будуть працювати препарати проти ґрунтових шкідників. Що тут мається на увазі? Тут є і біопрепарати, тут є зараз дуже багато в магазинах різних таких домішок, приманок, теж використовуйте. От саме в цей період дуже гарно працюють ці всі препарати. Наступний період 9-10 – близнюки. Будь ласка, в садку, на квітнику, на городі будь-які препарати, але це відкритий ґрунт. В теплиці біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати. І знову у нас червоні рамочки, це в нас буде 5 днів. Спочатку місяць в знаці рак, а потім в знаці лев. У нас стихія води – рак і лев – вогонь. Не можна використовувати хімічні препарати, деревну золу та соду. Але дуже гарно працюють біопрепарати та настоянки трав. Додавайте до них прилипач, і у вас буде гарний період дії саме цих препаратів. 16, 17, 18, 19 та 20 – гарний період для будь-яких препаратів у відкритому ґрунті. І в теплиці використовуємо біопрепарати, настоянки трав і аптечні препарати можна використовувати, але щоб була не сильно висока температура. Обробляйте, будь ласка, всі рослини проти всіх шкідників, хвороб у вечірній час. Так, вночі менша температура, але потрошечки вона буде збільшуватися. Плюс 15 вже починають працювати препарати, багато з них, плюс 18. Але за цей період вночі вже частина цих шкідливих різних, чи комах, чи грибків, вони вже, наші помічники, почнуть з ними працювати. Тим більше ви візьмете прилипач, і з прилипачом дуже добре саме зночі і в день піднімається температура і дуже ефективна робота цих помічників. Це в нас до 20 числа такий у нас гарний час, а потім у нас буде 4,5 дні. Це 21, 22, 23 та 24 і 25 вранці. Будь ласка, ніякої хімії.
Це у нас знову ж таки стихія води і стихія вогню, повня, дуже складний період для рослин. Не використовуйте хімічні фунгіциди, деревну золу та соду. Біопрепарати на стоїнки трав гарно працюють в цей період. Увечері 25-го можна використовувати будь-які препарати, 26-го і 27-го також. Це козиріг. Козиріг. А тут іще хочу додати, що в ці дні можна використати ввечері 25-го, 26-го, 27-го, ці дві доби використовуйте різні препарати, те, що у вас є, ґрунтові різні домішки є, такі, все це приманки, використовуйте для ґрунтових шкідників. Ефективність дуже добра. 28-29 водолій, а це значить, що можна в відкритому ґрунті будь-якими препаратами користуватися. В теплиці біопрепарати, настоянки трав та аптечні препарати. І знову у нас складний період 30-31, знак стихії води – риби. Не можна використовувати хімічні фунгіциди, деревну золу та соду. Користуємося біопрепаратами та настоянками трав. Ось такий у нас аграрний гороскоп обробок, оприскування рослин від шкідників та хвороб на травень 24-го року. Будь ласка, проводьте профілактичні обробки, записуйте, ведіть щоденник, щоб ви знали, скільки днів проходить для того, щоб бути готовим для наступної обробки і вже слідкувати за рослинами. Записуйте. Бажаємо вам успіхів у цих справах. Є зараз на ринку, тим більше і не тільки в магазинах і на базарах, а є можливість в Україні заказати в Ензім препарати, чудові фунгіциди, які ми теж використовуємо. Це триходермін, це фітодоктор, гаупсін форте. Прекрасні препарати, а для шкідників ми використовуємо ООО «Мінераліс Україна», це препарат інсектициди «Скарадо-М». Чудові препарати, які знищують всіх шкідників. Але до них ми додаємо завжди обов'язково тесталип, це прилипач. І він дає можливість нам якомога дешевше використовувати наші препарати і довше їх використовувати, тому що їх ефективність прилипачами набагато більша. І ще, що стосується господарчого мила. Воно зараз робиться з таких якихось інгредієнтів, що краще його не використовувати, так як колись робили розчини різні і додавали для прилипання господарче мило. Якщо ви додавите в біопрепарат або в настоянку це сучасне мило, то ви отримаєте якусь нову формулу, але воно не спрацьовує. Ми це вже перевіряли, будьте уважні. Будьте дуже уважні з цими препаратами, новими продуктами, тому що можете просто спалити рослинку, листочки і не дати можливість розкрити свій потенціал вашого помідора, огірка, інших культур, які хочуть подарувати вам добрий, гарний, багатий врожай плодів, вітамінних плодів. Ну що ж, на все добре, бувайте всі здоровенькі! І ми зустрінемося з вами обов'язково в наступному новому відео на нашому каналі.